Меморіальний хрест воїнам, які віддали своє життя за Україну, встановили у Сумах. Пам'ятний знак урочисто відкрили поблизу храму Андрія Первозваного. Саме звідти вирушив на війну Андрій Реута, загиблий у боях за Донбас. Пам'ятник із каменю має форму козацького хреста, посередині тризуб. Виготовили і встановили його коштом громадських організацій та благодійників. На освячення зібралася понад сотня сумчан. Це герої нашої держави, хлопці молоді, які загинули, захищаючи наше життя. То потрібно, щоб і майбутні покоління мали, знали про них і пам'ятали, що вони загинули заради нас. Ці пам'ятники встановлюються по всій Україні з метою вшанування воїнів, що віддали своє життя за Україну. Це воїни всіх поколінь. Це починаючи з допам'ятної доби, коли не перших визвольних змагань, це початок 20-го століття, воїни, які захищали Україну під час Другої світової війни, і воїни, які захищають Україну зараз.